До Дніпропетровщини з 24 лютого по 28 березня перемістилося майже 5,5 тисяч біженців. Для отримання довідки внутрішньо переселених осіб необхідно подати заявку через додаток «Дія» або звернутися до органів соціального захисту населення області та ЦНАПів. Такі ж дії потрібно зробити, аби отримати грошову допомогу. Наразі для осіб з інвалідністю та дітей вона складає 3 тисячі гривень на місяць, для інших – 2 тисячі. Допомога виплачується за повний місяць незалежно від дати звернення. Крім того, грошову компенсацію отримають і власники житла, які розташовують переселенців. Компенсація надається фізичним особам, які є власниками жилих приміщень приватного фонду. Власник житла або виконавчий комітет селищної, сільської, міської ради вносять відомості до веб-ресурсу «Прихисток». На підставі зазначених відомостей формується реєстр. І в них мають можливість розселятися безоплатно люди, які переміщуються з інших регіонів України. Після розміщення у житловому приміщенні ВПО власник не пізніше наступного дня повідомляє виконавчий комітет за місцем розташування цього житла. Кожна така реєстрація дає можливість отримувати компенсацію за кожен день, людинодень, на рівні 14 гривень 77 копійок. Тобто, якщо у вас проживає, наприклад, 10 осіб, 14,77 помножуємо на 10 осіб і далі на кількість днів, скільки ці особи будуть проживати у вас. У застосунку «Дія» з'явилися нові послуги, які є найбільш актуальними для українців в нинішніх умовах воєнного стану. Так, підприємці та наймані працівники, які мешкають у зоні бойових дій, можуть оформити державну допомогу. Отримати 6500 гривень на картку «Єпідтримки» можна до 31 березня. Незабаром у «Дії» почнуть реєструвати інформацію про пошкоджене або зруйноване майно українців на території, де відбуваються бойові дії, для подальшого відшкодування збитків. У застосунку відтепер можна отримувати офіційну інформацію за допомогою послуг «Дія ТВ» та «Дія Радіо». Безкоштовно та в онлайн-режимі українцям надано можливість стежити за перебігом подій в країні. «Дія» послуга є ворог. Через застосунок користувачі можуть повідомляти про розташування ворожих військ. Також до електронного сервісу додали можливість відправляти кошти на допомогу Збройним силам України. У порталі громадяни також можуть отримати тимчасовий цифровий документ, який засвідчує особу. Його можна пред'являти представникам поліції та тероборони на блокпостах, а також в органах державної влади. Перш за все був запущений документ, є документ так званий, да, який призначений для громадян, що втратили паперову версію своїх документів, коли переміщувалися з зони бойових дій в більш спокійне території України. Да. Таким чином, кожен громадянин України автоматично в застосунок дії отримав є документ, що містить в себе дві основних групи даних. Перша група даних – це дані з внутрішнього паспорта, да, і друга група даних – це унікальний ідентифікаційний код. Дитячий табір «Едельвейс», що у Карпатах, один з трьох створених родиною Алексєєвих. Він став домівкою для сотні переселенців з різних міст України, які бігли від війни. Інформацію люди дізнавали з інтернету. Спочатку їхали кияни, потім почали приїжджати біженці з Харкова та Маріуполя, розповідає Анатолій Іванович. Прихисток там знайшли і мешканці Дніпра. Як почалась війна, з 25-го числа ми його переділили на центр біженців. Приймаємо біженців, перші люди заїхали 25-го, на даний момент живе порядка 100 чоловік. От ми їх кормимо, поїмо, живуть безплатно, ми не беремо гроші, во время війни гроші як-то. Наверное, не то время, когда говорить о деньгах. Вот. А на будущее сейчас мы планируем принимать детей, делаем сейчас все необходимые приготовления. Хотя и сейчас там 39 человек детей, мы с ними занимаемся, и дистанционное обучение, и лагерная программа после обеда. Это наш семейный бизнес, я, жена, дочь, мы занимаемся, плюс большая команда, которая уже годами сформирована, инструктора со всей Украины. Ну вот как-то мы себя считаем большой семьей, вот и все. Мы работаем для того, чтобы хоть что-то внести для победы, скорейшей победы. Літній відпочинок для дітей теж буде безкоштовним. Для цього створили фонд та збирають пожертвування. Планируємо з літа приймати дітей. Дітей війни ми навіть переформатували сайт на це. От, ищемо зараз фінансування, создали фонд.
идут пожертвования, в основном пока из-за рубежа, немного, но лиха беда начала. Нам уже начали помогать тоже другие организации гуманитарной помощью, и мы часть этой гуманитарной помощи будем уже отдавать на фронт. И как раз с одной из бригад, куда мы будем вести эту помощь, мы переговорим, чтобы детей этой бригады отдавали нам. То же самое в Днепре будем, то есть будем в первую очередь брать детей, которые действительно пострадали, или у кого родители сейчас воюют, или кто остался вообще без родителей. Наразі з дітьми, які перебувають у таборі, займаються інструктори та дорослі переселенці. Тут є все необхідне. Допомога надходить і із інших країн – США, Англії та Польщі. А у вільний час діти люблять малювати. Роботи виходять яскравими. Малеча виражає свої почуття за допомогою малюнків. Це спасибо, що ви нас захищаєте. Це щоб був світ. Это знак, это чтобы они победили. Ось такий світлий промінь добра існує у далеких від Дніпра Карпатах. І вся наша велика країна чекає на перемогу, яка обов'язково буде. Вікторія Галка, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Сереж, нужно покроить это самое ще средніх, тогда 10 пар. У мирний час у цьому цеху виготовляли жіноче взуття. Але із початком війни власниця підприємства Людмила Чухно переорієнтувала виробництво на пошиття військових чобіт. Благо, змінювати технологію не потрібно. Процес виробництва берців принципово нічим не відрізняється від виготовлення цивільного взуття. Спочатку шкіру кроять, вирізають елементи майбутнього виробу за спеціальними лекалами. Вирізаємо союзку, це найважливіша частина. Ботинок. Она должна быть из щепрака, хорошей кожи. Вот. Это берцы. Далі йде заготівля верху взуття. Над вирізаними шматочками шкіри трудяться швачки. І поступово із клаптів починають вимальовуватися берці. Я сшиваю зараз верх з підкладом. Тобто, ну, это, в общем, это заготовка, то есть, ну, вот сам ботинок. Вот когда это все соберется, это будет вот верх ботинка. У цьому цеху можуть виготовляти до сотні пар військового взуття на день. Але на практиці таке трапляється рідко. Все залежить від того, скільки матеріалу привезуть інші волонтери. Купувати шкіру та підошви за свої кошти поки що такої змоги цеховики не мають. Їм і так потрібно триматися на плаву. Останній етап виробництва. Верх взуття спочатку натягують на колодку та формують. Після цього вже клеять підошву. Це чи не найвідповідальніша стадія. Від неї залежить, наскільки довго носитимуться берці. А вони часто експлуатуються в екстремальних умовах. Може, вона на вид не така вже дуже красива, але що касаємо качества, мабуть, понадіжніше, ніж будь-яка обувь. Готовому взуттю дають відстоятися, навіть коли клей вже висихає. Якщо придивитися, вже готові берці мають різний відтінок. Це наші берці. Вони бувають зеленого цвіту, вот, синього і чорного. У кого був чорний флотар, привезли чорний. У кого був зелений, привезли зелененький. У кого синій, все свозили, у кого що було по матеріалу. Усе виробництво працює на волонтерських засадах. Нічого не отримують з цього і працівники. Тож цех навіть не можна назвати бізнесом, адже дохід апріорі нульовий. Волонтерський центр. Зараз така назва підходить більше. Нам завозять матеріал безплатно, ми працюємо безплатно і ми віддаємо всім безплатно. Це наша допомога в теробороні і солдатам. Безоплатна праця робітників не засмучує. Для них така посильна допомога – це набагато краще, ніж сидіти вдома та чекати перемоги. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. На Дніпропетровщині триває робота координаційного гуманітарного штабу «Крила братерства». Благодійний фонд забезпечує найнеобхіднішим постраждалих від війни. Фонд координує надання гуманітарної допомоги, підтримує тих, хто готовий її надавати, та допомагає тим, кому вона життєво необхідна. Зараз потрібні продукти харчування, продовольчі набори, медикаменти, засоби гігієни, постільна білизна. Усі небайдужі мають змогу долучитися до роботи благодійного фонду. Контакти для зв'язку та реквізити для прийому фінансової підтримки зараз на ваших екранах. Mm-hmm.